Я повинен втрутитись в роботу ОВК і само провести, де потрібно перерахунок, як це там уже почалося за рішеннями судів, куплених, на моє глибоке переконання, або просто взяти, співставити мокрі протоколи. Повноваження такі у ЦВК є. Є одне питання тільки по округу Первомайськ-Корнацький, тому що там дійсно так пошматували бюлетені, що зараз, якщо стати на принцип владі, то вони скажуть, ну, не можна ж порахувати, скільки бюлетенів. Оце так, одне там, тільки там питання. Там були проблеми з протоколом. А ці чотири чисто виграні. А ще округи сім, які лишилися. Тому що ще проблемний округ Біла Церква, 90-й, Свободівський. Значить, проблемний округ Херсон-Ударівський. Всього 14 округів. Ляпіна, тому там, де ми виграли, чому ми повинні йти на повторні вибори? Бо влада хоче там ще більше засипати. Питання...